вони реально вас зігріють. Це ті колготки, котрі будуть гріти. Ну, я вам скажу ще так. Знаєте, коли на базарі, я не пам'ятаю, мабуть так, почалась війна, і ми пішли на базар купити, бо зима була, нам треба було бігати в укриття, як і всім. Не ігноруйте тривог. І ми пішли на базар і кажуть, ось кашемірові шкарпетки. Одна синтетика, ну чесно. Тут в нас склад перевірений. Ми перевіряємо обов'язково.